Вода, туман, ветер, запахи, блискавка, бульбашки. 4DX. Досягнення абсолюту в кінематографії. Найголовніші задачі 4DX – це створення атмосфери фільму та підсилення почуттів людини. Рухомі крісла – головна ознака нового кінотеатру. Основні рухи – нахили, підняття, падіння, вібрація. Це забезпечує нескінченні варіації відтворення рухів, які відповідають подіям на екрані. Зокрема, імітується відчуття швидкісних перегонів або польоту. Потоки повітря. Ваше обличчя відчуватиме приємне повітря. Вода. Бризки води сипатимуть на вас прямо з екрану. Разом з героями ви переживете і дощ, і бурю, і шторм. Запахи. Це ще один механізм, який допомагає зруйнувати межу між світом кіно та реальністю. Мильні бульбашки допоможуть вам повністю заглибитись у фантастичний світ. Туман повільно наповнить кінозал і створить атмосферу містичності та загадковості. Ефект вітру допоможе вам відчути на собі і важкий штормовий вітер, і легенький бриз передасть вам відчуття польоту та швидкості. Ефект дощу. Бризки летять на глядача, і він повністю відчуває себе в ролі героя стрічки. Спалахи світла неймовірно відтворюють блискавку прямо в кінозалі. «4DX» – це кіно майбутнього. Це досвід, який треба пережити, щоб по-справжньому полюбити кіно. «4DX» – досягнення абсолюту в кінематографії.